музикант і педагог. Катерина Гаврилова – полтавка, яка вже 5 років живе і працює в Китаї. Китайці – роботники, практичні люди, вважають все. Вот, поэтому у них много денег сейчас в стране. Як ця країна вплинула на її життя та світогляд? Чому навчила? Які поставила запитання? Терять нити, перевращать это дело, которое ты любишь, в привычку. И другие виды искусства, они помогают, они дают идеи и вдохновение и направляют тебя. Про таємниці натхнення і творчості, музику і сенс життя від першої особи у новій передачі Інни Дідик «Те, що в мені».